Давай персоналом, давайте закриваємо. Ці важкі металеві двері герметично розділяють підземне укриття від зовнішнього світу. Бункер, схожий на штаб, розташований на території металургійного заводу. Його будували як сховище від ядерної атаки. Відповідальний за нього головний інженер підприємства. Розповідає, таких сховищ на території заводу 15, а в цьому є й апаратне приміщення зі спецзв'язком. Зараз я позову персонал, щоб вони включили. Ну, я точно знаю, що ми включали, перевіряли роботу. Ще навчальна кімната, медкабінет, санвузли, ліжка, резервуари для води, автономна електрика і вентиляція. Це, як було понад півсторіччя тому. Сховище передусім призначалося для укриття керівництва заводу. Тут можуть сховатися кількасот людей. Головне – зберегти те, як було. Воно все надійне і працюватиме ще довго. Якщо до нього відповідно ставитися. Зірцеве підземне укриття розташоване за брамою на території приватного підприємства. І сховатися у ньому можуть лише працівники. Натомість для містян найбільше укриття у Дніпрі – станції метрополітену. Вони можуть захистити близько 50 тисяч людей. Тут можна укритися від ударної хвилі, яка може бути. Також можна укритися від осколків, снарядів. Це тимчасово ми можемо надати доступ до приміщення метрополітену. Ну, час-два. Метрополітен, підземні паркінги, підвали адмінбудівель, шкіл і лікарень. На Дніпропетровщині з 1500 підземних приміщень для укриття, кажуть фахівці цивільного захисту. 600 із них – протирадіаційні спеціальні споруди. Тут є бомбоукриття. Первый раз слышу. Где-то в школах, мне кажется, должен быть. Підвальних приміщеннях. Упорядковувати укриття у Дніпрі чиновники і активісти почали з моменту російської агресії на Сході. 7 років тому створили мапу з тих місць, які колись вважалися бомбосховищами. Виявилося, деякі приміщення давно відійшли у комерційну власність, а більшість укриттів – занедбані. Такий вигляд має одне з укриттів, що позначене на інтерактивній карті. Колись тут справді було бомбосховище з броньованими дверима і системою вентиляції, запевняють місцеві. Та нині це просто смітник. Чиновники перекладають відповідальність за сховища на мешканців багатоповерхівок, за спецпоруди на громаду. А теперішню готовність укриттів на Дніпропетровщині називають обмеженою. Обмежені, тому що потрібно навести самим лад у всіх своїх підвальних приміщеннях і в деяких захисних спорудах. Чиновники також додають, що у приватному секторі ховатися можна у льохах і підвалах. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.